Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдоперекладачка Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. Мітингом «Реквієм» в Тернополі на площі Героїв Євромайдану вшанували загиблих під час Революції Гідності. Сьогодні 6-та річниця загибелі наймолодшого героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. Ми побували в селі Травневе, звідки він родом. На трьох блокпостах біля Микулинців продовжують чергувати люди. Місцевий житель Ігор Пасєка каже, стоятимуть, поки не отримують достовірну інформацію, що евакуйованих з Китаю людей поселили. Понад 2 тонни продуктів для українських бійців на сході України зібрали жителі сіл Борщівка та Осники Лановацького району. У Тернополі на площі Героїв Євромайдану відбувся мітинг «Реквієм» за загиблими під час Революції Гідності. Вшанувати героїв прийшли понад 500 осіб, повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Вони помолилися за вбитих на Майдані, поставили квіти і свічки до пам'ятника Небесній Сотні. Під час мітингу «Реквієму» священники Православної церкви України і Української греко-католицької церкви відправили молебень за загиблими під час Революції Гідності. Помолитися за вбитих прийшли військовослужбовці, представники місцевої та обласної влад і тернополяни. Серед них – Марія Слободян, мама одного із героїв Небесної Сотні Тараса Слободяна. Розповідає, зв'язок із сином втратився у грудні 2013-го, тіло знайшли в березні 2014-го у Сумській області. Кажуть, легше не стає. Думаємо тільки, щоб, як кажуть, знаєте, щоб далі було все добре, щоб була наша Україна залишилась незалежною, цілісною і щоб продовжити далі ту справу і перемоги нам. Ветеран російсько-української війни Ігор Войцехівський був на Майдані під час революції. Мама з дому дзвонила, питала, що я роблю, а я трошки обманював її, розказував, що я дрова рубаю, картоплю чищу і макарони варю. Хоча в той час і барикади будував, і напалми розливав, і потім та звичка не пропала, пішов на війну, також приходилося обманювати. Казав, що я на полігоні, хоча я був у Пісках. Тернополянка Уляна Білик брала участь в Революції Гідності і згодом написала про це пісню. Музично, знаєте, оскільки ми музиканти, відтворити ту атмосферу, що не тільки розпач був, а було дуже багато молоді, і люди знайомилися, люди дружили, люди просто спілкувалися, хотіли жити, були плани, майбутні, мрії. А намагаємося також зараз от продовжувати те, що розпочали. До сих пір триває боротьба. Вшануємо наших героїв хвилиною мовчання. Після хвилини мовчання учасники мітингу «Реквієму» поклали до пам'ятника Героям Небесної Сотні квіти. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Небесна Сотня – учасники Євромайдану, які загинули під час Революції Гідності у грудні 2013-го, лютому 2014-го. 11 квітня 2014 року міністр охорони здоров'я Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, повідомив, що під час Революції Гідності загинули 105 осіб. День Героїв Небесної Сотні відзначають 20 лютого з 2015 року. Серед Героїв Небесної Сотні – 7 наших земляків. Це Олександр Капінос, Остем Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. Усі вони указом президента України удостоєні звання Героя України. Наймолодший із них, Назарій Войтович, загинув 20 лютого 2014 року. Хлопцеві було 17 років. В його рідному селі Травневе з Баразького району іменем Назарія Войтовича назвали школу. В пам'ять про нього створили мистецьку резиденцію та музей. Це мистецька резиденція імені Назарія Войтовича в селі Травневе. Її створили в пам'ять про наймолодшого героя Небесної Сотні з Тернопільщини. Ініціював проєкт батько Назарія Юрій Войтович. Розповідає, Назар хотів стати художником, тому саме так вирішив вшанувати сина. Назар вчився на факультеті дизайну в кооперативному технікумі в Тернополі і мав йти в Львівську академію мистецтв. І хотів бути художником і дизайнером. І так. Продовження справи, мистецька резиденція відкрилася для молодих художників, для розвитку молодих художників, ну не тільки художників, для творчих людей. Тут митці виставляють свої роботи, проводять майстер-класи для дітей, розповідає Юрій. Це малювання, гончарство, гравюра.
Видите, тут таку писанку вирізається. Просто принцип. Він показує, як зробити таку гравюру. Намащується фарбою і тоді під папір і перекатали і все. Тут облаштували бібліотеку. Ці книги, каже, передавали зі всієї України. Фінансує резиденцію Український фонд культури. Взимку резиденція не працює. Поки що немає опалення, каже Юрій Войтович. Відкриває її щороку 2 червня у день народження Назарія. Юрій Войтович розповідає, суди в справах про вбивства на Майдані почалися аж через рік після смерті Назара. Справи розглядали впродовж 5 років. У те, що вбивця сина буде покараний, каже, не вірить. Діло в тому, що зараз повідпускали і зараз 2 беркутівці вернулися для продовження своєї справи, оправдовувати беркут, що вони там досить чесні, правильні і все робили по закону. Я ще говорив 6 років назад, теж питалися, я казав 10%, що їх покарають. Ну, може покарають, навіть, як би сказати, не покарають, а за 10-15 років, десь вже можна 5 чи 10 років може, або ще 15 років, що суд буде закінчений. Ми ходили, ні один суддя не хотів братися за справи. То потім вже один чук, що взявся за це, а всі судді робили відводи. Це школа Травневого, де вчився Назарій. Навчальний заклад перейменували на його честь. Також у 2015-му в школі відкрили музей пам'яті героя. Тут його картини, фотографії, а також атрибути з Київського Майдану. Створювали музей батько Назарія, друзі, родичі, працівники школи. З самих перших хвилин, як тільки сталася ця трагедія, ми вже були настроєні на те, що наша школа буде носити його ім'я. Адже це геройський поступок, це геройський вчинок і надзвичайно потужний такий духовний знак. А це кімната Назарія Войтовича. Батько каже, лишив все, як було. Тут його картини. Були роботи на виставці мистецтва тої. Так воно все запахло. А це вірші Назара. Їх виставляли в мистецькому арсеналі в Києві. Зима, сніг навколо падав, а я йшов, все бачив і не знав, що все мене усе розтане, і прийде весна, і зацвітуть сади, луга, міста. А так то хочеться прожити своє життя поцікавіше. Ну так, щось воно близько до тої зими, що воно було. Такі вірші, каже, Назар писав у 5-6 класі. Юрій Войтович показує дитячі фото сина. Мама, то я, то Назарко. Дуже такий допитливий, бо він же такий, як трохи більше. Але він то все. Як його то все інтересувало? До Києва на Майдан хлопець поїхав 19 лютого, а наступного дня його вбили. Це останнє фото Назара Войтовича. Як він так був, так і поїхав. Так він в тій шапці, то все так і там загинув. Потім я його так і впізнав тільки по тому шаліку, бо тому що там попала куля, але якраз так в лице, то неможливо було впізнати. Ці нагороди посмертні. Звання Героя України Назару Войтовичу присвоїли 21 листопада 2014 року. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Люди продовжують чергувати на 3 блокпостах поблизу Микулинців та Рибовлянського району. Про це повідомив житель селища Воля Ігор Пасік. За його словами, місцеві жителі планують залишатися на блокпості, поки евакуйованих з Китаю не поселять на обсервацію. На одному з блокпостів перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун. Вона з нами на зв'язку. Богдано, що там відбувається? Вітаю, Соломія. На блокпості поблизу села Конопківка за 2 кілометри від санаторію Медобори. Майже нічого від ранку не змінилося. Тут досі чергують близько 100 людей. Позаду мене ви бачите, що досі працює польова кухня. Також люди гріються біля вогню. Тут було все без сутичок за ці 3 дні. Тут цілодобово також чергує патрульна машина. Зараз люди з журналістами не дуже хочуть спілкуватися, але нам все ж таки вдалося поспілкуватися з людьми, які стояли тут від ранку раніше. Це люди з цього блокпоста, а також за декілька метрів від нас при в'їзді в село Микулинці є ще один блокпост. Отож, чому вони стоять і доки стоятимуть, дивіться у сюжеті. Ось так зараз виглядає один із 3 блокпостів у Миколинецькій громаді. Він знаходиться на повороті в село Конопківка за 2 кілометри від санаторію Медобори.
Я стою тут з 3-ї ночі, чергуємо, дивимося. Наше завдання – не допустити провокацій з будь-якої сторони. У нас є мирний мітинг, у нас є всі документи. На проведення цього заходу ми дороги не перекриваємо, машини спокійно їздять, люди спокійно ходять, поліція так само поруч з нами. Нам допомагають перевіряти машини, якщо це потрібно, так як у нас немає таких повноважень. Ми будемо стояти, поки все, скажімо, не втихомириться, не стане на свої місця, і коли буде достовірна інформація, що людей поселили в належне місце. Але треба поні, вони за мене голосували. Ми якісь звірі. Ми не звірі. Ми знаємо, ми віримо, що то такі самі люди, як я, може, дехто і мої однолітки. Але якщо ті люди насправді хворі, а населення в нас до санаторії дуже близько. Дуже. Я тут живу вже 10 років. Я боюсь за своїх дітей. Лічно я живу від санаторію в 50 метрах. У мене перший будинок до санаторію Медобори. Там люди відпочивають за кордону, там маленькі діти, там весь там 200 чоловік персоналу. Як може бути пристосований там медичний працівник, я не знаю, чи вони мають марливі пов'язки. А це блокпост на в'їзді до миколинців. Чекаємо, якщо їх там поселять, то ми будемо думалися розходитися. Але якщо їх не поселять, будемо стояти до кінця. І ми думаємо, що ми не пропустимо сюди, бо тут теж наші люди, наші діти, наші всі тут живуть. І тут населений пункт багато на території тої нашої санаторії будинків є, таких жилих, що ми не пустимо сюди. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, блокпости діють з 18 лютого. Люди створили їх, щоб не допустити везення евакуйованих з Уханю до санаторію Медобори. Тоді на акцію проти везення евакуйованих людей вийшли майже 300 осіб. Про це повідомив голова селищної ради миколинців Петро Осіпчук. Вчора на позачергову сесію облради приїхали близько 500 людей з миколинецької громади. На цій сесії депутати написали звернення до президента та прем'єр-міністра України. У ньому йшлося про те, щоб не поселяти близько сотні українців, евакуйованих з Китаю, в санаторії Медобори. У зверненні також написали, що область та заклади охорони здоров'я Тернопільщини технічно не готові прийняти цих людей. Понад 2 тонни харчів для українських бійців на сході України зібрали жителі сіл Борщівка та Осники Лановецького району. Це сало, консервація, кава, картопля, крупи, солодощі. Допомогу військовим передадуть члени громадської організації «Десантно-козацький рій». За словами керівника організації Володимира Мосейка, планують зібрати понад 7 тонн волонтерської допомоги. Жителька села Борщівка Лановецького району Ольга Цісаренко показує харчі та консервацію, які з односельчанами зібрали для бійців на сході України. Так як зараз зимова пора і вітаміни, то вітамін С, в першу чергу капуста, даний буклет, що хто можливо має вже готову, чи будемо робити. То ми от наквасили в відерках капусти, зварили крижалочку для наших хлопців. Тут же ж люди принесли, що мали сало вдома, морква, гречка і закрутки. От, є в нас такий добрий господар в місті Ланівці, дав кожуха, щоб хлопці не мерзли. Можливо, трошки потепліло, але ще ж таке вночі дуже холодно, то що для хлопців згодиться. В інтернеті створена група нашого села, і там було повідомлення про те, що потрібно допомогти нашим бійцям. І так от через репост люди поширили, і хто що міг, та приніс допомогу. 50 малюнків та солодощі передали для військових в зону операції об'єднаних сил школярі Борщівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Ярослава Горошка. Владислав Серпевський, який навчається в 11 класі, намалював солдата, якого охороняє ангел. На малюнку вказав номер свого мобільного телефона. Це мій телефон, я думав, якщо солдат побачить його, він може подзвонити до мене, ми можемо поспілкуватися. Я запитаю, як в нього справа. Солодощі, вафлі, цукерки збирали учні 8-11 класів. Ми просто хочемо підтримати наших захисників, пам'ятаємо про те, що вони захищають нашу землю, наше здоров'я, наше життя. До збору допомоги українським військовослужбовцям долучилися і жителі села Осники Лановецького району. Вони принесли сало, консервацію, квашену капусту. Жителька села Євгенія Гайдай розповіла, її син у 2015 році воював в зоні АТО. Ми з невісткою весь час їм висилали туди посилки, він приїжджав через 3 місяці додому, ми давали
передачі, люди допомагали з села, тож приносили і каву, і чай, і гроші, і цукерки, все, хто що міг. А тепер, коли я знаю, що тут хтось щось бере, я завжди щось несу. Принесла банку сала, принесла відерце смальцю домашнього, принесла банку огірків, банку помідорів, банку кабачків. Член правління обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Ліпянін каже, зібрану допомогу перед тим, як відправити на схід, укомплектують в ящики. Ми все перепаковуємо в ящики, підписуємо, і ці ящики відповідно запаковуються в бус. І вже по мірі цього, коли ми передвигаємося по території Луганської, Луганської області, ми вже роздаємо відповідно і знаємо вже, що в нас і де воно є. Тобто не таким набросом, як ви зараз бачите. Голова правління громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мусейко повідомив, допомогу для українських бійців збиратимуть у Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах та Тернополі. Один бус на Луганський напрямок, де були бойові дії, і другий бус буде відправлений на Донецький напрямок в зону проведення ООС. Я планую, якщо ми заказуємо два буси, це буде десь приблизно 7 тонн, бо сьогодні везуть зі Зборова частину, сьогодні ми зібрали в двох селах Бушівка і Усники Ланівецького району, десь до 7 тонн буде грузу. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дякую. Все, щасливо, подякую. Ще понад тонну продуктів зібрали жителі Осташівців та Данилівців Зборівського району, розповів Володимир Мосейко. Відправлять допомогу на схід 25 лютого. Фінальні поєдинки міжнародного турніру з футзалу «Кубок сонця-6» пам'яті підполковника Служби безпеки України Руслана Муляра зараз відбуваються у Тернополі. Ігри проходять у 26-й та 27-й загальноосвітніх школах міста. До участі в турнірі зареєструвалися 64 команди з України та з-за кордону. До фінальної частини турніру увійшли 16, повідомив співорганізатор змагань Андрій Підлужний. На першому матчі заключної частини змагань була наша знімальна група. Першими зіграли команда «Вставай, сонце-2» з гравцями Служби безпеки України. Гравець команди «Вставай, сонце-2» Ігор Сливка гру коментує так. Досить хороша команда. Не забили, ми забили пенальті, вони не забили. Відповідно, ми гол відповідь 2-0 перемогли. Задачі перемагати, як мінімум, в призах бути нашої команди. Вдова Руслана Муляра каже, чоловік любив грати у футбол. У нього емоції завжди були під контролем, завжди були, може, в силу професії, так, може, все-таки те, що він займався спортом з дитинства, це теж так трохи як виховує. Він дуже любив футбол з дитинства. Я пам'ятаю, що він сам мені розповідав, що хлопці в класі, в основному це ж спортивний клас, були футболісти, а він легкоатлет. І каже, я ж пориваюся там з ними побігати, футбол, а батько ну-ну-ну, на тренування, то що змагання, то що виступи. Футбол він дуже любив. За словами співорганізатора змагань Андрія Підлужного, Кубок Сонця проводять вшосте. Особливість цього турніру, що вперше за історію подібного роду змагань футзальних вдалося зібрати 64 команди. І ось саме оця табличка є свідченням того, що ми встановили рекорд за кількістю учасників подібного роду змагання. Я вважаю, що ми ще отримуємо ще новий такий рекорд, тому що вже на літо ми плануємо турнір «Кубок сонця», на який плануємо залучити 128 команд. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У ці хвилини тривають матчі за вихід у півфінал, який розпочнеться о 19:40. Фінальний матч розпочнеться в 21:00, а переможця наговорять в 21:30, розповів Андрій Підлужний. Руслан Муляр пройшов 8 ротацій в зоні АТО. Загинув 26 травня 2018 року в селі Кримське на Луганщині. Він був командиром групи відділу Центру спеціальних операцій «Альфа» управління СБУ в Тернопільській області. Указом президента України від 2 червня 2018 року нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!